Занедбаний дитсадок на французькому бульварі не відновлюватимуть за бюджетні кошти. Про це заявив мер Одеси Геннадій Труханов. Для запуску роботи закладу необхідно близько 60 мільйонів гривень. Витрачати такі гроші з муніципальної скарбниці, за словами міського голови, нераціонально. Він підкреслив, що минулоріч вдалося відкрити 20 нових дитсадкових груп, витративши 12 мільйонів гривень. А заклад на французькому бульварі за нормативами може претендувати лише на 2 групи. Тож у мерії будуть шукати інший вихід із ситуації. Мы не собираемся менять целевое назначение, либо вести даже речь на эту тему. Вопрос заключается в целесообразности потраченных средств. 60 миллионов мы потратим на то, чтобы организовать садик, детский сад, либо, может быть, нам найти форму какого-то частного муниципального сотрудничества, в котором бы мы смогли привлечь средства, отремонтировать детский сад, сохранив его детским садом. Нагадаємо, вже 13 років дитсадок на французькому бульварі порожніє. Протягом останніх 3 років він декілька разів горів. Зараз на цій території містяться купи сміття та живуть безхатченки.